10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Раз, два, три. Взагалі-то я збиралася здохнути. Момент взагалі-то вибрала, час призначила, дату призначила. Я не знаю, коли саме. Ярику! Це ж крута книжка! Ярику! Дивися! Володимир Ілліч Ленін. Біографія. Том перший. Бачиш? Це біографія Леніна. А це що за хата?